Гучна заява. У Києві на конференції ОБСЄ по свободі слова в Україні обговорювали ситуацію з вітчизняним режисером Олегом Сенцовим. Нагадаємо, Росія звинувачує його у підготовці теракту в Криму. Тамтешнє слідство нібито знайшло у режисера вибухівку. Втім, це спростовує Київ та, власне, сам Олег Сенцов. Слово на конференції взяв чоловік у військовій формі. Як стало відомо пізніше з соцмереж, ним виявився запорізький волонтер Сергій Сєріков. Чоловік зробив гучну заяву, мовляв, він особисто ввіз вибухівку до Криму, яку нібито знайшли у Сенцова. Сьогодні оцінку вислову та особистості Сергія Сєрікова надали запорізькі волонтери та ветерани АТО. Офіційно заявляємо, що жодного відношення до 55-ї окремої артилерійської бригади ця людина не має. Ця людина ще заявляє, що, мовляв, 79-ту бригаду у березні 14-го року ця людина там ледь не грудьми кормила і так далі, і так далі. Це так само заявляємо, ця людина і до 79-ї, тоді окремої аеромобільної, зараз десантно-штурмової бригади, жодного відношення не має. На нашу думку, ця людина є аферистом, і її головне завдання – це заробити або гроші, або якісь зробити сенсацію. Він в чорних списках був всіх волонтерів, всіх організацій. От. І через це він тут, мабуть, в місті Запоріжжя завершив свою діяльність. Мабуть, це якісь проросійські тут організації, слід якийсь, да, котрі знайшли такого ЦАПа відбувайла, який вирішив на себе взяти таку дуже погану місію. Щоб взяти і в такий важкий момент взяти і оклеветати Олега, щоб це почули в Росії, і, звісно, це помішає звільненню наших хлопців не тільки Олега, а й взагалі всіх, хто знаходиться в полоні.